Якщо машина зламалася через яму на дорогах, водій має право відшкодувати збитки через суд. Чи реально домогтись такої компенсації та хто має відшкодувати кошти, спробуємо з'ясувати сьогодні у нашій програмі. Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Тож поруч зі мною Андрій Петрук, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Іван Поробій, адвокат. Доброго вечора. Ну тож, власне, розпочну з того, що за результатами опитування сайту Авторія.ua, авторитетне видання серед власників автомобілів, через зношеність українських доріг у кожного третього автомобіліста хоч раз траплялася велика поломка автомобіля. А 47% опитаних сказали, що були незначні пошкодження. Тобто половина тих, хто взяв участь в опитуванні, власників авто, кажуть, що так, через те, що дороги погані, є проблеми з автомобілем і доводиться його часто ремонтувати. Також водії кажуть, що власне збиток може сягати більше 10 тисяч гривень, але лише одиниці власників авто намагаються звертатися до суду і якось відшкодувати компенсацію. Так, можливо, не знають, що є така можливість, можливо, не хочуть витрачати час, тому що не вірять в те, що це зробити можливо. Отож, можливо чи неможливо, будемо сьогодні про це розмовляти. Хочу запитати спочатку пана Андрія. Чи ведете ви якусь певну статистику про те, скільки трапляється ДТП через те, що, власне, неякісна дорога, так, і чи до вас часто звертаються навіть зі скаргою? Так, якщо вже до суду, це вже такий великий процес, але от те, що треба поремонтувати, так, то точно, напевно, якісь дзвінки, скарги до вас надходять. Чи є статистика, пане? Так, особливо весняний період зараз почастішили такі випадки. Від початку року через незадовільний стан утримання вуличної дорожньої мережі вже трапилося 20 дорожньо-транспортних пригод. Станом на сьогоднішній день притягнуто 17 посадових осіб до адміністративної відповідальності, матеріали направлено в суд. По трьох вони тільки недавно сталися, зараз там проводиться перевірка, встановлюються всі обставини. До нас, як управління патрульної поліції, неодноразово надходять оскарги з інших районних центрів, інших доріг. Взагалі зараз фактично з 5 квітня по 12 травня проводиться весняне комісійне обстеження, де обстежуються всі державні дороги, а також вулиці населених пунктів. Тобто ваші працівники виїжджають, дивляться на стан доріг, десь вносять кожну яму, вибоїну в певний документ, і потім так, з цим документом направляють його кому? Так, якщо власнику або балансоутримувачу даної вулиці чи дороги. Фіксується в основному це стан покриття проїзної частини, створюється певні комісії, якщо по дорогах державного значення там беруть участь представники служби автомобільних доріг і ДП облавтодору, чи інших підрядних організацій, які здійснюють експлуатаційне утримання. В районних центрах мається на увазі обласний центр, представники Тернопільської міської ради. Так що вони спільно в комісію входять і спільно з ними їздимо і визначаємо ці всі недоліки. Також відсутність дорожніх знаків, що досить такий важливий фактор, що впливає на безпеку дорожнього руху. Особливо після зими погіршився значний їхній стан, утворилася корозія, вони втрачають свої світловідбиваючі властивості і не дають водіям вчасно зорієнтуватися в дорожній обстановці. Ну, повернемося до кількості ДТП. Це в основному, так ви кажете, 20 по області, так, від початку року. Так. Тобто це в основному так через те, що була яма, хтось намагався обминути, так виїхав на зустріч. Ну, можна якийсь приклад, скажімо, навести, от що, як може означати через яму, яка може бути ДТП, от така найбільше вражає. Можливо. Ну, в основному це ДТП з матеріальними збитками. Тобто їхав водій, заїхав у вибоїну, пошкодив колесо. Мається на увазі саму резину або диск. В основному це 85% такий дорожній транспортний пригод. Не їсть на перешкоду вибоїну. Це основна причина. Ну, давайте ми спочатку послухаємо власне водіїв, що тернопільських, так, ми лише сьогодні питали, що вони кажуть з цього приводу, і потім вже дамо слово пану Івану, так, як юридично далі можна супроводжувати отакі речі, і чи можливо чогось добитися певного відшкодування через те, що ми ремонтуємо свої автомобілі, бо погані дороги в нас. Найгірша дорога в нас в Тернополі – це вулиця Текстиль. Від самого кольця, від текстильника до гори, до Подоля. Ну там вже почали вроді робити зверху, ну теж ужасно було після зими. Я можу сказати, це в Бучицькому районі, село Золотий Потік, Сновиді. Дуже, дуже погано. Ну і звичайно тут в Тернополі, тут по місту їхати дуже погано. Об'їзна дорога біля Берегині і навкруг Тернополя дуже в ужасному стані.
Так, неможливо їхати від Берегині вниз до ринку, взагалі ужас. Місяць-два ходової нема, тим більше на таксі. Це не моя машина, я працюю на, так як, на власника, але діло в тому, що хоч я вважаю, я вже старший чоловік, мені вже під 60, але місяць-два ходової нема. Считайте, по-перших летить диск. Якщо титан диск, це колесо коштує, саме вартість колеса 700 гривень. Плюс бортировка, це все до 1000 гривень колесо. Плюс, якщо влітаєш, там шарва ламається, шарва 700 гривень, теж ремонт 300, ну до 1000 по-любому. Це такий, знаєте, малесенький ремонт. Звісно, що це я і води з ладу, тому що потрібно тільки на запчасті. Скільки потім обходиться ремонт? Ну, рік часу обходиться приблизно 2000 доларів на запчасті до машини. Це дуже багато. Ну, звичайно, заробітки у нас не дозволяють, скільки заробити, щоб потратити на запчасті. Мій колега викликав поліцію, і поліція його зробила винуватим, що він не оприділився, яка швидкість в нього була, і він винуватий сам, що він не вірив так. Отак роблять. Чув про таке, ніколи таким не користувався. Не можу нічого сказати про це. Ні, друзі, ні знайомі, ніхто не намагалися відшкодовувати ці кошти. Ні, не знаю принаймні про таке. По телевізорі тільки чув, що хтось там відшкодовує, міліцію викликає, складають протокол, але це все процедура така, яка дуже довго тягнеться, і вона нікому не цікава. Ліпше би дороги зробили. Хто не хоче тратити, я думаю, свій власний час, потрібно кошти заробляти, а не тратити час, щоб відшкодували тобі там пару копійок, якщо відшкодують. Да, плюс нерви. І ще попробуй їм докажи, що це так було. Ну, ось почули, що деякі водії знають і, в принципі, чули, так, а деякі не знають, не чули, але поки що ніхто з опитаних не користувався, хоча потім до нас на зв'язок вийде водій, який спробував відшкодувати кошти на ремонт автомобіля, тому що потрапив у яму. Потім дочекайтеся. Пане Іване, ну, у нас є закон України про автомобільні дороги, так? І я так розумію, що на нього посилаються юристи, коли говорять про те, що можливо позиватися до суду, тому що можна відшкодовувати. Ну, власне, тут ви колись з таким стикалися, мали практику, ви ж також сам водій, чи в таку ситуацію прикру не потрапляли? Ну, я в таку ситуацію не потрапляв, я не порушую правила дорожнього руху. Ну, почекайте, яма, тож можна не порушити правила, то навпаки. І швидкісний режим також, яму можна обминути. Але тут питання не в мені, і не питання у водіях, які попали в яму. Справа в тому, що ви посилаєтеся на закон про дорожній рух. У нас багато законів. От. І є багато підзаконних нормативних актів. Зокрема, слід увагу звернути особливо на тих, на ті нормативні документи, які кажуть, яка ж саме має бути дорога. Державні будівельні норми, стандарти і таке інше. І ні в жодному з них нема допустимої норми глибини ями. Ні міліметр, ні 2, ні 5, ні 10. Ніде такого нема. Отже, якщо вже є яма, вже проблема, вже відхилення від стандартів. Ну, то запитаємо вже, пане Андрій, якщо ви вимірюєте, так, і ви бачите, що так, ту яму треба обов'язково внести в певний документ, протокол, щоб її відремонтували. Тобто це яка глибина, якщо пан Іван каже, що немає? Взагалі є ДСТУ 3587. Це вулиці та дороги населених пунктів, вимоги до експлуатаційного стану. Там є чітко зазначені параметри допустимих пошкоджень дорожньої мережі. Це, наприклад, допустима колійність, допустимі напливи. Так. Наприклад, на магістральних вулицях допускається не вибоїна, а ямковість до 4 см. На будь-яких районних або житлових зонах допускається до 6 см. За вашими спостереженнями, в нас які є найглибші ями? У нас є 20 см і більше. Це в основному такі ДТП, такі вибоїни якраз стають супутньою причиною скоєння ДТП. Що має робити водій, який потрапив в таку ситуацію, натрапив на яму і пошкодив автомобіль? Ну, я би ще хотів звернути увагу, що ми ведемо статистику, зараз ми говоримо про те, що пошкоджені автомобілі, але я не знаю, чи є така статистика, а скільки через такі ями сталося смертельних ДТП. Один минав яму, виїхав на зустрічну або ще якийсь інший. Тому ж поліція його не фіксує, тому що тоді кримінальна відповідальність.
експлуатаційним і посадовим особам, які займаються експлуатацією. Хто таке веде? Це страшні речі. Ну, стосовно того, що робити, ну, я би розділив на кілька етапів. По-перше, сама подія повинна бути належним чином зафіксована. Однозначно, що найкращий спосіб – це викликати поліцію, зафіксувати, оскільки вони наділені певними повноваженнями фіксації дорожньо-транспортних пригод. Але це не завжди можна зробити, якщо ви їдете там на борщів, далеко від населеного пункту, поки приїдуть, поки що. Тому треба самому фіксувати цю подію. Можна, звісно, викликати страхового комісара. Ідеально, якщо в людини є каско, тому відшкодування може бути і через страхову компанію, а страхова компанія вже буде відшкодовувати відповідно з інших осіб. Проте, як казав от наш глядач сюжету, так, чи склали протокол не на того, хто попав в яму, а зовсім інше вийшло. На жаль, такі речі, напевно, є. Не знаю, я з таким не стикався, тому мені складно про це говорити. Проте, знову ж таки, зауважую, що ям на дорозі не повинно бути, і при умові пошкодження транспортного засобу обов'язково ставити питання йти до кінця і стягувати ці кошти. Проте, чому такого не робиться? Ну, бачимо, 3 тисячі гривень там може бути відшкодування. Люди час цінують. За 3 тисячі гривень людині треба судитися рік. От, коли він відсудить тих 3 тисячі гривень, ніхто не знає. Так? Тому і така складність. Ну і ще одне. У нас люди зневірилися у законах, у правді і таке інше. Тому вони не дуже активно тим правом своїм користуються. Хоча, напевно, це погано. Бо тому що якщо б більше таке використовували, можливо, цього б не було. Надалі, що би я хотів сказати при фіксації. Ну так, тут тема доволі така обширна, і як зафіксувати правильно, це треба говорити мінімум хвилин 10-15. Але зафіксувавши цю подію, слід домагатися, щоб були притягнуті до адміністративної відповідальності посадові особи, які відповідають за стан даної ділянки дороги. Що я пригадую правильно, це 140-го, так? Частина 4. От, власне. От вже в цій ситуації такі справи адміністративні розглядають суди. Треба домагатися бути учасником процесу, тому що суд при притягненні до адміністративної відповідальності посадової особи також може покласти обов'язок стягнення коштів, тобто стягнення нанесених збитків тому ж водію, якому внаслідок тої ями, тої ДТП, дорожньо-транспортної пригоди, там, колесо чи диск, чи щось інше пошкоджене. Ну, мати треба, звісно, і доказову базу, яка сума. Якщо проведений ремонт, це треба мати офіційний документ, що був проведений ремонт на енну суму відповідною організацією, яка має право здійснювати ремонт транспортних засобів. Бо якщо ви зробите десь в гаражі ремонт і собі самі напишете там суму, що ви потратили 15 тисяч гривень на диск, то, напевно, суд вам такої суми суддя до уваги не візьме. То давайте по процедурі. Так, сталася така ситуація, що ми потрапили в вибоїну, так, і щось з колесом, скажімо. Далі ми зупиняємося, викликаємо, напевно, треба відзняти, сфотографувати, якщо є така можливість, і викликаємо патрульну поліцію. Правильно? Найперше – знак виставити. Знак виставити. Бо буде друге ДТП. От тут дуже важливо, так, щоб потім знову ще нас не покарали. Ну, далі телефонуємо до патрульної поліції. Ви приїжджаєте, що далі? Так, я так розумію, що від того, що ви там напишете в протоколі, так, залежить далі наша справа у суді. Тобто, що може завадити тому, що ми потім далі в суд не підемо і його не виграємо? Тому що дуже часто трапляються ситуації, ну, тобто не часто, але, як зазначив і пан Іван, і наш спікер, з яким ми сьогодні спілкувалися, і, власне, на Рівненщині був такий прецедент, що потрапив водій в яму, зателефонував поліцію, поліцейські приїхали і сказали, що це він винен. От які ці передумови, щоб водій чітко знав, ну, тобто я тут не винен, чи був певний знак попереджувальний, чи швидкість, що потрібно знати? Щоб чітко бути впевненим в тому, що можна дзвонити, викликати поліцію і далі рухатися по судовому процесу? Ну, дивіться, я трошки вернуся до попереднього. Як правило, 90% водіїв, які потрапляють в ДТП, коли проходить, наприклад, тиждень часу,
і до них телефонуєш, вони ж просто-напросто відмовляються. І то все. Ну, не мають бажання вже там, бо знаю, вони проконсультувалися, що судова тяганина, рік часу, тобто незрозуміло, чи відшкодують, чи не відшкодують. Можливо, поїхали на СТО, їм сказали, що там не дуже велика сума, і вони вирішили так, нехай. Так, судова тяганина. По-перше, має бути чітко все зафіксовано. Після того, як поступив дзвінок на 102, приїжджає наряд патрульної поліції. Їм приходять на площад завдання, вони виїжджають на місце. Перш за все, вони відбирають пояснення водія, складають схему місця ДТП, де на схемі... Свідки мають бути? Свідки мають бути. Або водії так само виступають свідками. Вони на схемі фіксують місце скоєння ДТП. Глибину, ширину, вибоїни. І все це зазначають на схемі. Також на схемі зазначають пошкодження, які зазнав водій внаслідок наїзду вибоїна. Тобто чітко прописується пошкоджено колесо, пошкоджено диск, чи інші можуть бути механічні ушкодження, там бампер, лакофарбове покриття, чи інші недоліки. Після цього складається акт обстеження вулично-шляхової мережі, де зазначається так само стан покриття, наявність чи відсутність дорожніх знаків, які попереджають водії про небезпеку, там обмеження швидкості 40 чи 50, 60, ну, різного роду обмеження. Так, але як ми будемо знати, яка швидкість була у цього водія? В акті обстеження зазначається ситуація, дорожня обстановка, яка сталася на момент скоєння ДТП. Взагалі, мається на увазі, в акції зазначається баланс утримувача або той, хто відповідальний за експлуатаційне утримання. Ви обов'язково маєте вказати в цьому документі, що через неякісне дорожнє покриття таке сталося. Тобто і це лише підстава того, що далі можна йти до суду. Так. Схема скоєння місця ДТП і акт обстеження – це основні якраз документи, згідно яких вони надаються водієві, і він з ним вже звертається в суд, можливо, з цивільним позовом. Після цього ми визначаємося, проводимо перевірку, хто відповідає за експлуатаційне утримання даної ділянки, бо на дорогах державного значення це одні організації, в місті Тернополі це зовсім інша організація. Можемо хоча б так приблизно зорієнтуватись, так, якщо дорога, то це чи в місті, чи до міської ради, так, чи якщо це обласного значення, якщо це міжнародного значення, так, якщо міжнародного, то, напевно, складніше, чи зорієнтувати хоча б? При виїзді, наприклад, з міста на будь-яку дорогу, там чітко зазначено стоїть інформаційне панно, зазначено, яка експлуатаційна організація обслуговує номер телефону і з якого по який кілометр. Тобто при виїзді з міста вже видно, що переїжджаєте на автомобільну дорогу. Ну, власне, я хочу, щоб ми подивилися ще невеличкий сюжет. Наші колеги нещодавно були в Бережанах і десь обстежили, як виглядає дорога міжнародного значення. Потім поговоримо, куди, за яких умов можна було б звертатися цим водіям, які скаржаться на таке дорожнє покриття. Ось така дорога міжнародного значення у місті Бережани М-12. Щодня на ній рухаються тисячі автомобілів, автобусів та багатотонних вантажівок. Андрій Лужецький – водій із 30-річним стажем. Щодня чоловік проїжджає дорогою міжнародного значення М-12. Каже, вона у суцільних вибоїнах, тому доводиться весь час ремонтувати автомобіль. Ще однією проблемою, розповідає житель Бережан, є багатотонні вантажівки, які створюють затори і розбивають дороги. Останній раз, певно, цей асфальт, що ставили на Бруківку, ну це років, певно, було 6 назад, якщо мені так пам'ять не зміняє. Періодично щось спробують засипати ті ями, але простою, можна сказати, глиною, бо інакше тут нічого не тримається. Бо немає нормального водовідведення і тут сип не сип, це просто гроші в яму. Перший заступник міського голови Бережан Петро Адамович каже, гроші на заміну комунікацій автошляху вже виділили. Ремонт залишається за службою автомобільних доріг. Місцеві водії кажуть, поки чекають на ремонт, але після зими автошляхом їхати майже неможливо. У нас дорогів нема, у нас одні напрямки. Ну яка ж то дорога міжнародного значення, не пройти, не проїхати. От роками тянеться, вони ж чуть-чуть підлатають, вони асфальт кидають на шашку. Ну яка ж то основа шашка для асфальту? Бруківка повністю, всі комунікації, все повністю, навіть якщо і ремонтується, то воно зразу виходить з ладу через те, що йдуть перегрузи. Ну, ось ми бачимо, що служба автомобільних доріг має проводити ремонт, тобто це вони відповідальні за цю частину дороги. І якщо у водія там трапиться пошкодження автомобіля чи ДТП через те, що об'їжджатиме яму, то це відповідальний хтось із служби автомобільних доріг. Правильно я розумію? Так, ця дана ділянка вулиці, вона є суміщена з автомобільною дорогою М-12, стрій Тернопіль-Кропивницький Знам'янка. Ну, я розумію, там досить жахливий стан доріг. Взагалі,
Міжнародна дорога через такий населений пункт не мала би проходити. Тобто там проходить значна інтенсивність транспорту, як вантажного, так і легкового. Тобто там без об'їзної там це питання не вирішити. Там ні одна дорога не отримається покриття. Так, але ми, щоб розуміли, є різні пошкодження. Так, якщо наш автомобіль і ми пошкодили свій автомобіль, тому що в'їхали на яму, є так ситуація, коли ми намагаємося обминути яму і скоїли ДТП. Тобто тут варто говорити про те, що це винен хтось, хто не відремонтував дорогу? Чи тут вже ми винні, бо ми порушили правила дорожнього руху? Даний факт, дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими або загиблими, вони фіксуються слідчою оперативною групою. Там так само складається акт обстеження, вимірюються параметри вулиці, ширина проїжджої частини, так само фіксуються всі відповідні дорожні знаки, які встановлені, і наявність вибоїн. Якщо це послужило супутньою причиною скоєння ДТП, проводяться експертизи різного роду, і це вже визначається, чи ця вибоїна послужила супутньою причиною скоєння ДТП чи ні. Ну, чому я, власне, запитала? Тому що днями, так пригадаємо, на Кременеччині молоковоз перевернувся, так, як каже начальник поліції в області, що намагався водій обминути яму. Так, начебто, можливо, і не потрапив, так, але намагався обминути. Так, звісно, ведеться провадження, потім буде з'ясовано, ми бачимо так на відео, хто, чия вина, чи водія, який не впорався, чи дорожників, які не відремонтували. Але якщо спроєктувати, що це могла би бути вина дорожників, що допустили таку яму, далі яка би мала бути відповідальність? Чи можемо про таке говорити, пане Іване? Ну, тобто, хоча б припустити. Ну, ще поки що немає інформації, хто винен. Я думаю, що в даному випадку і в багатьох інших є таке поняття, як сукупність. Розумієте, якщо скласти кілька таких порушень адміністративних до купи, то тут можна ясно говорити про кримінальну відповідальність. Це однозначно. Тому що, ну, з точки зору права, чому ще люди думають, що вони можуть відшкодувати тільки тих 3 тисячі за диск? Не тільки. Моральні збитки – раз. Матеріальні збитки – все на собою – два. Втрачена вигода. Я їхав на суд, скажімо так, попав в вибоїну. Мені клієнт не заплатив грошей. Це втрачена моя вигода. Ну і так далі. Таких нарахувань може бути багато. Із одного колеса можна нарахувати дуже досить значну суму. Крім того, ми говоримо про там Бережани, що немає взагалі дороги. Все місто може подати на моральні збитки. Тому що є Конституція України, яка каже, що я маю право жити в нормальній обстановці. Це шкодить життю і здоров'ю. Є небезпека цьому дітям і так далі. Так, звісно, є. Тому все місто може стягувати моральні збитки. Крім того, давайте не будемо, ми всі люди дорослі, ми щось собі так уявляємо, якісь такі, знаєте, речі цікаві, щось, на якісь закони звертаємо увагу і так далі. Що, в світі нема більше таких проблемних участків доріг? Ну чому? Що, в Норвегії нема зими? Там дороги є. В Штатах нема підтоплення якихось ґрунтів і так далі. Ну, щось там дороги є? Бо тому, що дорога міжнародного значення, немає йти через місто. Господи Боже, та люди вже давно навчилися будувати дороги. Все дуже просто, дивимося правді в очі. Красти менше треба, робити треба нормальні якісні дороги. І все буде добре. Я хочу, щоб ми так послухали ще водія, це Ігор Васильєв, ми з ним зв'язалися напередодні, який також потрапив, він і його колега, в вибоїну і спробували довести це діло до суду. Що з того вийшло, давайте почуємо. Ну, доброго дня всім. Перше, є 3 чи 4 таких справи у нас. Є моя справа, є справа мого товариша. І багато людей звертається завжди, що робити мені. І вже навіть помічають мене в Фейсбуці, коли попав в яму, машина має там ушкодження, як компенсувати ці збитки. Ми попробували на своєму прикладі в січні місяці. Їдучи на машині, мій товариш попадає в яму, дзвонить до мене, що, які мої повинні бути дії. Викликали поліцію, поліція задокументувала факт, але при цьому, так як мій товариш попав в яму і яма була відкрита на дорозі, ну, чомусь так вони вирішили, що він міг, значить, її об'їхати, а якщо він не об'їхав її, попав цю яму, значить, він повинен, треба в нього забрати права, водійське посвідчення, тому що він
наїхав на перешкоду і не справився з керуванням. Вилучили посвідчення, при цьому склали протокол. Ми, звичайно, були обурені і взагалі ми не розуміли, для чого вилучали посвідчення. Коли звернулися в поліцію, нам київський прес-аташе сказав, що так як був складений протокол, то навпаки ще більше шансів, тому що точно ми в суді можемо довести, тому що даний факт був задокументований поліцією. Тобто ми почали розуміти, що нам треба якийсь скласти такий алгоритм дій, бо по-іншому не буде. Значить, в першу чергу викликали поліцію, поліція складає цей протокол. Ми звертаємося після цього на сертифіковану СТО, станцію технічного обслуговування, де нам професійні механіки дають висновок, що наша шина і диск треба ремонтувати. Наша шина не ремонтується, а треба тільки замінювати. Ми подаємо в суд. При цьому в нас дві судових справи. Одна по тій, що треба відсудити посвідчення водія, тому що воно вилучене. Інша судова тяганина – це йде якраз по тому, щоб по адмінпротоколу, по наїзду і наявності вибоїни на автошляху, що вона не в належному стані, ми судимося з фірмою, яка взяла на експлуатацію дану ділянку дороги. При цьому 689 гривень суд накладає штрафу на винуватця, на старшого майстра цієї ділянки. Вже стягнули і ми подали ще в суд. Значить, зараз йдеться судові засідання, де ми подаємо на матеріальні і на моральні збитки. Тобто взяли всі повністю чеки станції, скільки ми потратили грошей, плюс взяли ще чек від евакуатора, який ми повинні були викликати тоді, коли в'їхали в цю вибоїну. І зараз подали на моральні і матеріальні збитки. Приблизна сума – це десь буде 3800 гривень все разом диск. По-моєму, 250 гривень його можна було зремонтувати. А шина і евакуатор повинна нам фірма-підрядчик відшкодувати. Ну, насправді, якщо так подивитись на ситуацію, всі судові збори і таке інше, так, і час витрачений на цей процес, тут вже діло принципу, чи насправді можна гроші відшкодувати і варто водіям за це братися? Абсолютно. По-перше, тут треба розуміти, що чому ми не подаємо, де адвокат наш, не бере грошей. Тому що мій товариш, який попав в яму, він є адвокатом, ми просто разом, він за моїми порадами, і ми разом їздимо на ці засідання. Як громадськість ми стараємося, щоб все-таки було нормальне рішення суду, тому що ми прекрасно розуміємо, що все-таки два рази на цю особу можна накласти, яка відповідає за дану ділянку дороги, два рази всього-навсього можна накласти адмінпротокол, а на третій раз це вже є кримінальне покарання за це, і звільнити з роботи повинні були би цю людину. Раз. Друге. Обов'язково потрібно, тому що нічого іншого, по-другому, ми не отримаємо хороші дороги. Ми всі люди, які попадають в ці вибоїни, нищать свої автомобілі, повинні подавати в суд. Більше того, якщо подавати на матеріальні і на моральні збитки, туди можна включати і послуги адвоката. І насправді судова практика показує, що наші справи оці, вони повністю виграшні. Ми розуміємо прекрасно, що все-таки судова система не є досконалою в Україні, але ми, наприклад, у Тернопільській області готові там 2-3 справи з нашими друзями, які там присутні зараз, Іван Парубій у вашій студії буде. Ми разом проводити будемо тренінг і хочемо запропонувати 2-3 справи провести для того, щоб люди розуміли, і запрошуємо і ЗМІ висвітлювати це, як можна відсуджувати в держави свої збитки. Дуже дякую. Дякую, Ігорю, що вийшли на зв'язок. Будь ласка, до побачення. Ну, ось бачимо, що поки що в Тернополі таких прецедентів не було, щоб до суду зверталися. Правильно? Тобто це, Ігор, чи в Києві трапилася ситуація, чи деінде? Була. Була в Тернополі? Були такі випадки. Тобто і що суд сказав? Ну, це, знову скажу, тягнулося це досить довго. ДТП сталося по вулиці 15 квітня. Минулого року, якщо я не помиляюся, в листопаді місяці
Це було позаминулого року, в листопаді місяці, і справа тягнулася десь до червня місяця. Слідчого року. Тобто десь там 8-9 місяців було. Ну, і, чесно кажучи, ну, він не ті там, суть була для нього не в грошах, діло було в принципі. І як результат? Ну, суд визнав посадову особу винною, ну, і, відповідно, я не пам'ятаю просто скільки там відшкодування, там досить небагато було. Ну, але сам прецедент важливий. Ну, власне, я пам'ятаю, що от нещодавно на Закарпатті також більше 11 тисяч відсудив в утримувача доріг також мешканець одного з районів. І якщо також пригадаю, то, напевно, Запорізька міська рада з виконкому понад 60 тисяч стягнули за те, що виграв, власне, суд автомобіліст, який потрапив в центрі міста. Так, тут міська рада відповідальна подекуди, так? Якщо в Тернополі ми потрапимо в ДТП і пошкодимо автомобіль, то до Тернопільської міської ради звертатися за відшкодуванням. Ну, тобто так має бути в судовому процесі. 70% ДТП остаються в місті. Ну, власне, чи варта справа заходу, пане Іване? Тому що, ну, хочемо показати, що так, варто, пробуйте, так, подавайте до суду. Можливо, будуть відшкодування, і якщо це буде прецедент, так раз, два, три, чотири, і далі, можливо, таким чином зробимо наші дороги кращими. Ну, бо ці справи, що я говорю, це також більше року справа тягнулася, і, як каже пан Андрій, також майже рік. Ну, знову ж таки, давайте будемо дорослими. Такими справами ми доріг не побудуємо. Це економічне питання. Питання, якщо хочете, політичне і корупційне. Ну, але почекайте, якщо утримувач доріг буде постійно що? Відшкодовувати ну, багато грошей. Ну, штрафували, як каже Васильєв, там якогось працівника дорожньої служби. І що? Ну, притягнуть навіть його до відповідальності, навіть до кримінальної. І що далі? Ну, поміняють Петрова на Сідорова. І що далі? Добре, ну, а ті прописи, які виписує патрульна поліція? А там крутяться мільярди. Про що ми говоримо? Тут ситуація трошки інша. Тому мені складно про це говорити, чи ми таким способом можемо побудувати дороги. Я однозначно кажу, що ні. І коли мене запитують, чи можемо побороти корупцію, теж кажу, що ні. Можемо мінімізувати, але не побороти. Це природа людини. Друге питання, що звертатися треба і робити це треба. І якомога частіше, і якомога більше, то принаймні хоча б ну, буде якесь моральне задоволення для людей, і люди будуть знати, що вони можуть в певній ситуації себе захистити. А це виграшні справи. Їх просто треба правильно і вміло вести. Ну, власне, і ми в студії, і пан Ігор також нам чи не покрокову інструкцію розказали, так, як потрібно діяти, основне зателефонувати і подивитися, як буде і ваш протокол складений, потім хто за що відповідає, зафіксувати, знайти свідків, і потім обов'язково на так, службу, яка скаже, скільки потрібно коштів, і той чек мати, що не на гаражах, як ви сказали, аби до суду потім звернутися. Але останнє запитання щодо цих приписів. Так, ви ж даєте, чи зобов'язані ці утримувачі доріг виконувати ці ваші приписи, чи є відповідальність за невиконання? Тому що ну, ви обстежуєте, перевіряєте, і що? Потім на цю саму яму може хтось потрапити і... Взагалі, до початку року патрульної поліції видано 82 приписи. Ну, 90% вони всі виконуються, але за невиконання їх передбачено адміністративне відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Ну, для утримувача дороги... Це і мізерна сума, але ну, хочу зазначити, що наші приписи не виконують. Ну, будемо сподіватися, що чи водії будуть уважніші, чи дороги будуть більш справними і утримувачі будуть доріг таке якісно їх латати, зважаючи на те, що ми знаємо свої права, так і знаємо, що ми маємо право подавати до суду і вимагати відшкодування за збитки, які нанесені водіям через те, що утримувачі не виконують свої роботи і є ями та вибоїни на дорогах. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних і на все добре.